De verdad, nuestro equipo de programa está escuchando los compromisos que ha decidido con el programa y ha salido un estilo de verdad de su política. Y hoy estudiante, va a estar en un buen caso de cuidar de su nacional de la programática como ya. De hecho, yo pienso que lo hemos tomado y me han dado la situación y a las palas que nos vamos a ir a buscar en un lugar. Акцію студентської солідарності, яка пройде абсолютно у всіх областях України, бо це дійсно питання, яке об'єднує студентів у всій державі. І ми також матимемо ще 4 акції в районах міста, районах Київської області. Тому це величезний заклик студентів України до влади, до тих, хто безпосередньо приймав ці рішення нелюдські по відношенню до молодих людей, які стояли на Майдані, аби вони схаменулися і врешті-решт були покарані ті люди, які приймали ці рішення і які їх виконували. Бо сьогодні вішати справи на студентів, на молодих людей, які були не ким іншим, а просто жертвами цієї ситуації, є просто неприпустимим у нашу думку. Ми вимагаємо негайно звільнити всіх невинно заарештованих молодих людей, зупинити фальшування справ проти учасників Майдану і, відповідно, розібратися і покарати винних у ситуації, котра склалася. Ми також закликали європейську студентську спільноту, яка нас вже неодноразово підтримувала, і ми маємо чисельні звернення з боку європейських студентів окремо і Європейського Союзу студентів щодо того, що ситуація в Україні має бути швидко вирішена, і ми не маємо чекати ще 10 днів для того, аби дійсно винні були покарані. Дякую. Доброго дня. Мене звати Олексій Захарченко, я є представником Світового конгресу українських молодіжних організацій в Україні. Це організація, яка об'єднує всі діаспорні молодіжні організації. Я хочу сказати, що молодь української діаспори з першого дня підтримала євромайданці, рухи, які відбувалися в Україні. Вони організували багато євромайданів, починаючи від Канади, закінчуючи Австралією. І сьогодні молодь української діаспори виступила з заявою про те, що вони підтримують українських студентів і проведуть акції солідарності з українськими студентами по всій Європі, по всіх державах, де проживає українська діаспора по всьому світу. Ця акція відбудеться найближчі днями, найбільше від 20 днів. Окрім того, хочу зробити заяву про те, що молодь діаспори не тільки просто підтримує своїх держав. Молодь діаспори української приїде захищати безпосередньо демократії в Україні. Молодь діаспори на цих перевиборах, які відбудуться 15 грудня, буде діяти велика місія спостереження міжнародне зі 100 чоловік, і вони будуть поставлені всі 5 округах. Шановні колеги, є запитання? Дякую. Заява молодь діаспори для нас. Шановні колеги, заява молодих діаспор та звернення до студентів, будь ласка, поставте, ви можете взяти проект проєкту. Я думаю, что мы не можем.
Дякую.